Тобі, Терезо, я не дякуватиму, адже ти виконала свій обов'язок. Перед людиною, що сягнула так високо, треба здіймати капелюха. Я тороплено дивився в паротенові очі, а вони вказували мені на двері. Але я не пішов, я став зумисне нахабним. Я знав з власного досвіду, що як довго дивитися на такі обличчя, що пламеніють свідомістю власного права, настає мить, коли цей пломінь згасає і лишається попіл. Так мені було з парсуною Філіпа ІІ в Ескуріалі. Ось і тепер мені хотілося побачити цей попіл. Паротен чинив мені гідний опір, але раптом його погляд погас, картина зблякла. Що ж лишилося? Невидющі очі, вузенький, покривлений, як мертва змія, ротик і щічки. Пухкенькі білі щічки дитини, які тепер пишалися на видноті. Службовці АСБ, мабуть, і не підозрювали про їхнє існування. Їм не доводилося надовго затримуватись у паротеновому кабінеті. На порозі їх завжди зустрічав цей грізний погляд, глухий як стіна. А за поглядом ховалися білі м'якенькі щічки. Скільки років минуло перше, ніж його дружина помітила їх? 2? А може 5? Можу собі уявити, як одної ночі, коли він спав біля неї і місячний промінь грав на кінчику його носа, або коли він у спеку лежав у кріслі і дрімав, важко перетравлюючи обід, а на його підборідді мостився сонячний зайчик, вона вперше насмілилася добре роздивитися його обличчя зблизька. Отоді вся його плоть і з'явилась, цілком беззахисною, бресклою, слинявою і наче непристойною. Цілком ясно, що саме від цього дня пані Паротен усе взяла до своїх рук. Я відступив трохи назад і охопив поглядом усіх цих видатних мужів. Пакома, президента Ебера, обох паротенів та генерала Обрі. Всі вони носили циліндри, а в неділю зустрічали на вулиці Турнебрід мерову дружину, пані Гратьєн, якій увісні явилася свята Цецілія. Вони широко і церемонно віталися з нею. Таємницю таких вітань давно втрачено. Портрети були скрупульозно точні. І все ж під пензлем пропала загадкова вразливість, притаманна людським обличчям. Навіть наймлявіші з них були чисті, як фаянс. Намарно я шукав у них якоїсь спорідненості з деревами та тваринами, з глибинним духом води і надр. Я розумів, що за життя їм не конче треба мати такі обличчя. Але опинившись на порозі безсмертя, вони довірилися видатному малярові, щоб він непомітно натякнув у їхніх рисах на всі бурильні, землечерпальні і іригаційні роботи, завдяки яким вони змінили море і суходіл навколо Бувіля. Так, за допомогою Ренода і Бордюрена вони приборкали саму природу довкола і в самих собі. Моєму зорові поставала на цих похмурих полотнах людина, по-новому осмислена іншою людиною. Єдиною прикрасою зображених було найчудовіше з людських досягнень – букет прав людини і громадянина. Я щиро тішився величчю духу людського. До зали увійшли пани-пані, а вбрані в чорне вони намагалися бути непомітними. На порозі вражено спинились, і пан машинально здійняв капелюха. «Ой, леле!» – вихопився в дами схвальний вигук. Пан швидше оговтався і голосом повним шанобливості проказав: «Тут ціла доба!» «Так», – сказала дама, – «доба моєї бабусі». Вони трохи пройшли і наразилися на погляд Жана Паротена. Дама спинилась, роззявивши рота, але її супутник був не з гордих.
Він знітився перед портретом, а видко йому були добре відомі погляди, що сіють у душі страх. Так само, як і скорочені аудієнції. Він легенько поторгав дружину за рукав. «Поглянь сюди», – сказав він. Усмішка Ремі Паротена завжди додавала сміливості приниженим. Жінка підійшла до картини і, як старанна школярка, прочитала. «Ренода. Портрет Ремі Паротена. Професора Паризького медичного інституту. Народився 1849 року в Бувілі». «Це той Паротен, що з Академії наук», – сказав чоловік, а намалював його член Французької академії Ренода. «Це сама історія». Дама закивала на згоду і подивилася на великого наставника. «Який він гарний», – сказала вона, – «яке інтелігентне лице». Чоловік широко розвів руками. «Що ж ти хочеш? Ці люди створили Бувіль?» – просто сказав він. «Як добре, що їх зібрали усіх разом», – розчулено промовила дама. «Ми шпацерували по величезній залі, як троє солдатів по плацу». Чоловік, весь час шанобливо всміхаючись, зненацька скоса позирнув на мене і вмить урвав сміх. Я відвернувся і підійшов до портрета Олів'є Блевіня. Мені стало спокійно і радісно. А вже ж я не міг помилитися. От комедія. «Гастоне, ходи но сюди!» – вже зовсім сміливо гукнула вона. Чоловік підійшов. «Слухай», – сказала вона, – «адже є така вулиця, а вулиця Олів'є Блевіня. Та ти знаєш, така вузенька, що підіймається по зеленому пагорбу, якраз не доходячи до жук стебувіля». Вона подивилася, ще й додала. «А видно крутої вдачі. А ти як хотіла, щоб усякі баламути знали, з ким мають до діла». Останні слова адресувалися власне мені. Пан покосував у мій бік і тепер засміявся вже голосніше, так дрібно і самовдоволено, ніби він сам був Олів'є Блевінем. Але справжній Олів'є Блевінь і не думав сміятись. Він націлився на нас своєю судомно стиснутою щелепою і гострим борлаком. Це була хвилина німого захвату. «Таке враження, що от-от ворухнеться», – прошепотіла дама. «Він був відомий торговець бавовною», – послужливо пояснив чоловік. «Потім узявся до політики і став депутатом». Усе це я знав без нього. 2 роки тому я вдався за довідкою про цю людину до маленького словника видатних бувільських громадян, укладеного абатом Мореле. Навіть виписав собі всю статтю. Олів'є Блевінь, 1849-1908. Син Марселя Блевіня. Народився і помер у Бувілі. Навчався на юридичному факультеті в Парижі, де в 1872 році отримав ступінь ліценціата права. Надзвичайно вражений повстанням комунарів, яке змусило його разом із багатьма парижанами рятуватись у Версалі під захистом національних зборів. Він іще в тому віці, коли в молодих людей вітер у голові. Присягнув присвятити все своє життя поновленню ладу. Олів'є Блевінь не зламав свого слова. Повернувшись у рідне місто, він заснував відомий клуб «Суспільний лад», де щовечора упродовж багатьох років збиралися найбагатші комерсанти і судновласники Бувіля. А це аристократичне коло, в яке, як тоді жартували, пролізти було важче, ніж у жокейський клуб, проіснувало аж до 1908 року. І великою мірою спричинилося до розвою нашого великого торговельного порту. 1880 року Олів'є Блевінь побрався з Марією Луїзою, паком,
наймолодшою донькою комерсанта Шарля Пакома. І по смерті тестя заснував фірму «Паком Блевінь і син». Трохи згодом він знову повернувся до політики і висунув свою кандидатуру на депутатських виборах. «Наша країна хвора», – казав він у своїй відомій промові, – «хвора на невиліковну недугу. Панівний клас не хоче більше тримати стерно влади. Але кому тоді бути біля цього стерна, панове, коли ті, хто успадкував це право від батьків, хто за своєю освітою і досвідом є найпридатнішим до владарювання, відмовляються від нього, корячись долі чи просто в томі? Я казав і скажу ще раз, керувати – не право, найголовніший обов'язок нашої еліти. І тому я закликаю вас, панове, берімося за владу». Уперше він став депутатом 4 жовтня 1885 року і відтоді постійно переобирався. Його численні блискучі промови були гострі і завзяті. Страшний страйк 1898 року запопав його в Парижі. Він миттю домчав до Бовілля і став тут натхненником опору. Він узяв на себе ініціативу переговорів із трекарями. Ці переговори, що велися в досить миролюбному дусі, були перервані тільки сутичками в Жукстебувілі. Як відомо, спокій було поновлено доволі стриманим утручанням війська. Дочасна смерть сина Октава, який зовсім молодим уступив до політехнічного інституту, із якого батько хотів зробити начальника, завдала Олів'є Блевіню страшного удару. Він так і не оклигав, і через 2 роки, в лютому 1908 року, помер. Збірки його промов «Сила моральних принципів» 1894 спродано, «Право на кару» 1900 рік, промови з цієї збірки були виголошені у справі Дрейфуса спродано, «Сила волі» 1902 рік спродано. По його смерті в 1910 році видавництво «Плон» випустило окремою книжкою останні промови та кілька листів до друзів під назвою «Лябор імпробус» – наполеглива праця латиною. Іконографія в музеї Бувілля є прекрасний портрет Олів'є Блевіня, який належить пензлеві Бордюрена. Портрет був прекрасний, згоден. Маленькими чорними вусиками і смаглявим обличчям Олів'є Блевінь скидався на Мориса Бареса. Ці два чоловіки, певне, знали один одного, може, навіть сиділи на одній лаві. Але депутат із Бувілля був позбавлений розкутості президента Патріотичної ліги. Він нагадував вершу і стримів з полотна, як той чорт з табатирки. Очі йому іскрилися, зіниці чорні, рогівка червона. Маленькі м'ясисті губи він підібрав, правицю притис до грудей. Як він мене замучив, цей портрет! То Блевінь мені здавався завеликим, то надто вже малим. Добре, що сьогодні я вже знаю істину. Я дійшов неї, гортаючи бувільський сатиричний часопис. Його число від 6 листопада 1905 року цілком присвячено цьому політичному діячеві. На обкладинці подавалася карикатура, де крихітний Олів'є Блевінь сидів на голові вітця Комба, учепившись тому в гичку. Долі такий напис «Блошиця і лев». Усе з'ясовувалося з першої сторінки. Олів'є Блевінь мав 1,53 м. З його росту кпили, а від його жаб'ячого кумкання не раз лоском лягала вся палата. Ще казали, ніби він підкладає в
1,53 м. Та дарма. Бордюрен ревно подбав про те, що постать Блевіня була оточена речами, які нічим не зменшували б його і без того малий зріст. Пуф, низький фотель, етажерка з книжками кишенькового формату, маленький перський столик. Усе б нічого, тільки от біда. Маляр зробив Блевіня того ж зросту, що й Жана Паротена, який був поруч, і два полотна були однакові завбільшки. Тож і вийшло, що журнальний столик на одному дорівнював письмовому столу, на другому. А пуф з портрета Блевіня сягав би паротенових рамен. Я мимоволі порівняв ці два портрети. Оце мене й засмучувало. Тепер мені було смішно. 1,53 м. Мені б треба було нахилятись або присідати, щоб побалакати з ним. Тим-то він так гнув свою кирпу. Доля людей такого зросту завжди розігрується на кілька сантиметрів вище їхньої голови. О, чарівна сила мистецтва! Що дійде до нащадків про цього приземка з пронизливим голосочком, окрім грізного погляду, величного жесту і очей, як у бика, налитих кров'ю. Заляканого комуною студента, кургузого злобного депутата, все це забрала з собою смерть. Але, дякуючи Бордюренові, президент клубу «Суспільний лад» і невтомний оратор за моральні підвалини війде в безсмертя. «Ой, бідолашний студентик!» – придушено вихопилося в дами. Під портретом Октава Блевіня якась добра рука написала: «Син Олів'є Блевіня. Помер студентом політехнікуму у 1904 році». Помер. Так, як син Аронделя. Яке розумне личко. Ото вже побивалась бідолашна мати. Що вони вже вчаться по тих інститутах? Кажуть, мозок працює, навіть коли спиш. А мені подобаються ці їхні трикутки. Шикарно, еге ж? Як вони називаються? Плюмажі, здається? Ні, то в Сен-Сірії плюмажі. Я й собі взявся роздивлятися цього студента, померлого замолоду. Воскове обличчя з добропорядними вусиками цілком узгоджувалося з думкою про його скору смерть. Та й він сам, мабуть, передбачав свою долю. Така тиха покора читалася в його ясних замріяних очах. Але він гідно тримав голову, а в цій студентській формі він репрезентував французьку армію. «І ти будеш Марцеллом? Дайте, троянд пурпурових і лілей!» Зірвана троянда, померлий студент-політехнік, що може бути сумніше? І тихо йшов довгою галереєю, дорогою вітаючи ці видатні обличчя, що дивилися з пітьми. Голова торговельного арбітражу пан Босуар. Голова ради самоврядування порту Бувіль пан Фабі. Комерсант пан Буланже з родиною. Бувільський мер пан Раннекен. Посол Франції у Сполучених Штатах і поет, питимий бувілець пан де Люсьєн. Якась невідома особа в мундирі префекта. Настоятелька центрального сирійського притулку, богорівна Марія Луїза. Пан і пані Терезон. Генеральний президент Ради експертів пан Тібу Гурон. Головний розпорядник обліку військових моряків пан Бобо. Пане Бріон, Міннет, Грело, Лефебр, доктор Пен з дружиною і нарешті сам Бордюрен, пензля сина П'єра Бордюрена. Ясні незворушні очі, стулені уста, витончені риси. Пан Буланже такий величезний, спокійний. Богорівна Марія Луїза – саме втілення заповзятливого благочестя. Пан Тібу Гурон такий вибагливий до себе і до інших.
пані Терезон, яка стійко боролася з задавненою тяжкою хворобою. Її без міри втомлений рот свідчить про страждання. Але ніхто ні разу не почув від цієї побожної жінки «мені болить». Вона долала хворобу, вона складала меню добродійних обідів і головувала на них. Часом посеред якоїсь фрази очі їй раптом заплющувались, і життя відринало від обличчя. То була миттєва кволість. Незабаром пані Терезон розплющувала очі і провадила мову далі. «Бідолашна, вона й пожалітися собі не дозволяє», – шепталась у добродійних майстернях. Так я пройшов увесь зал бордюрена Ренода. В кінці спинився і озирнувся. «Прощавайте, прекрасні лілеї, тендітні рослини на підфарбованих маленьких олтарях. Прощавайте, прекрасні лілеї, наша гордість і високий сенс нашого існування. Прощавайте, негідники!» Понеділок. Я більше не пишу про Ролебона. А все, я не можу далі писати цієї книжки. І що тепер мені робити зі своїм життям? Була третя година пополудні. Я сидів за столом, поруч лежав стос листів, які я поцупив колись у Москві. Я писав. Хтось увесь час поширював найзловісніші чутки. Певне, Ролебон попався на цей гачок, бо вже 13 вересня пише небожеві, що він склав духівницю. Маркіз був тут. Поки я ще не остаточно розташував його в історії, я змушений був позичити йому своє власне життя. Я відчував його присутність тепленьким клубком у глибині живота. І тут я знову наразився на явне заперечення, що його неодмінно помітять. Мовляв, Ролебон був далеко невідвертий зі своїм небожем. Напевно, в разі провалу він збирався використати його як свідка захисту перед Павлом І. Цілком можливо, що він вигадав усю цю історію з духівницею, щоб постати таким собі простаком. Це заперечення не варте і дірки від бублика. Та його було досить, щоб похмурі думки опосіли мене. Я знову побачив тілисту офіціантку з кав'ярні у Каміля, сонні очі пана Ахіля, а всю цю залу, в якій я так гостро відчував себе покинутим і забутим у сьогоденні. Як можна врятувати чиєсь минуле, коли не до снаги отримати своє? – втомлено подумав я. Я знову взявся за перо і ще раз спробував заглибитись у працю. Всіма цими розумуваннями про теперішнє, про майбутнє, про довколишній світ я наївся до несхочу. Я хочу одного, щоб мені дали можливість спокійно завершити книжку. Але тільки на мій погляд упав на чистий нотатник, як я забув про все на світі. Я немов причарований став дивитися на сліпучо білий папір, затримавши в повітрі перо. Який він цупкий і помітний, який він справжній, усе в ньому промовляло теперішністю. На ньому ще не встигли виснути слова, які я допіру написав, і вже вони не належали мені. Хтось весь час поширював найзловісніші чутки. Спочатку я вигадав цю фразу, і вона була часткою мене. А тепер вона міцно лягла на папір і об'єдналася з папером проти мене. Я не впізнавав її, вона більше не звучала для мене. Я бачив її просто себе, але намарно було шукати ознаки її походження. Її міг написати будь-хто. Але і я сам не був уже певен, що то я написав її. Чорнило висохло, і слова більше не вилискували. Не було навіть і цього, за тим миттєвим полиском запався й слід. Я тоскно роззирнувся навкруги. Теперішність, скрізь сама теперішність. Стіл, ліжко, шафа з люстром,
усі дрібні і великі речі в кімнаті, а разом з ними і я. І тут почала розкриватися справжня природа теперішності. Вона те, що існує, і навпаки, те, чого нема в теперішності, не існує ніде. Отже, минулого не існує. Його нема взагалі, ні в речах, ні навіть у моїх думках. Хоч я вже давно помітив, що моє минуле втекло від мене. І все ж я й досі десь сподіваюся, що воно лише зникло з очей. Воно для мене як вихід на пенсію. Це якийсь інший трип існування, час вакацій і бездіяльності. Кожна подія, зігравши свою роль до кінця, слухняно сама знаходила в такій собі скринці належне їй місце і ставала почесною подією. Так мені важко було уявити ніщо. А тепер я знав. Абсолютно всі речі на світі є тим, на що вони скидаються, а поза ними нема нічого. Ще кілька хвилин я був у полоні цієї думки. Тоді розправив плечі, струснув її з себе і потягся рукою до блокнота, що він склав духівницю. Зненацька мені судомило горло, перо впало з рук і розбризкало чорнило. Що це? Невже знову нудота? Ні, на неї не схоже. Кімната зберігала свій повсякденний, трохи солодкавий вигляд. Ось тільки стіл здавався завеликим. Заважким, а ручка неначе стала меншою. Просто маркіз де Ролебон щойно помер для мене вдруге. Ще хвилину тому я відчував його теплу, спокійну присутність у себе всередині. Час від часу я відчував, як він ворушиться в мені. Він був мені живіший за самоука, за хазяйку відпочинку залізничників. Звичайно, він мав свої примхи. Він міг по кілька днів не озиватися, а тоді раптом загадкової погідної пори, мов якась метеочутлива рослина, вилазив на двір, і я бачив його бліде лице і сині щоки. Навіть коли він не з'являвся, я відчував, як він гнітить моє серце. Я був повний ним ущерть. І ось нічого цього нема. Він зник і забувся, як той свіжий полиск чорнила на вислих словах. Тому винний був тільки я. Я промовив ті слова, що їх ні за що не треба було казати. Я ж сказав, що минулого не існує. І вмить маркіз де Ролебон без найменшого гуку повернувся в своє небуття. Я взяв до рук усі його листи і з якоюсь безнадією став обмацувати їх. Адже тільки він виводив один за одним усі ці знаки, казав я собі. Він писав на цьому папері і пучками притримував його, аби той не їздив по столу. Але запізно, а всі ці слова не мають тепер ніякого сенсу. Нічого не існує поза цією пакою з жовклих аркушів, яку я стискав у руці, хоч і трапилася з цими листами плутана пригода. В 1810 році агенти царської поліції вбили Ролебонового небожа. Ці папери були конфісковано, вони опинились у секретному архіві і пролежали там 110 років. А з приходом рад перекочували до державної книгозбірні, де в 1923 році я їх і викрав. Але все це здавалося невірогідним. Про цю крадіжку я не зберіг якихось певних спогадів. Можна з таким самим успіхом вигадати сотню правдивіших історій, аби виправдати тут їхню присутність, хоча й вони проти цих цупких листків будуть такі ж порожні і легковажні, як мильні бульки. Якщо я хочу увійти в контакт з Ролебоном, краще вже зразу вдатися до спіритичних сеансів, аніж зважати на ці бульки. Ролебон.
я використав останній засіб. Я промовив слова пані Жанліс, якими я, звичайно, воскрешав маркіза. Його маленьке зморшкувате личко чисте і охайне, хоч і побите віспою, з незмінним виразом якогось особливого лукавства, що його маркіз не міг приховати, хай яких зусиль докладав. Слухняно зринуло в уяві його обличчя, гострий ніс, сині щоки і усмішка. Цього разу я міг відтворити його риси за своїм бажанням, може, легше, ніж раніше. Ось тільки це обличчя було всього-навсього витвором моєї уяви, її образом. Я скрушно зітхнув і з відчуття непоправної втрати відкинувся на бильце стільця. Годинник вибив четверту. Ось уже година, як я сиджу на стільці, опустивши руки. До кімнати прокрадаються сутінки, а так нічого не змінюється. Папір лежить, де й лежав, поруч перо і каламар. Та я знаю, що більше ніколи не напишу на цьому аркуші ні слова. Ніколи вже не подамся вулицею інвалідів війни, а там бульваром Ла-Редут до книгозбірні, щоб попорпатись в архівах. Скочити пивити на вулицю, аби щось робити, аби забутись. Але я вже знаю. Варто мені поворухнути пальцем і порушити свій абсолютний спокій, як станеться те саме. Але поки що я не хочу цього. Чим пізніше це почнеться, тим краще. Тому я не рухаюсь і лише мимоволі воджу очима по паперу, ще раз перечитуючи незавершений абзац. Хтось увесь час поширював найзловісніші чутки. Певний ролебон попався на цей гачок, бо вже 13 вересня пише Небожеві, що він склав духівницю. Велика афера під назвою «Ролебон» скінчилась. Як скінчається велика пристрасть? Треба вигадати щось інше. Колись у Шанхаї, в бюро Мерсьє, я вже був прокинувся з одного сну і нібито прозрів. Але тільки на те, щоб поринути в інше марення і довго жити при царському дворі у старовинних палацах, таких холодних, що взимку над дверима наростали крижані сталактити. І ось сьогодні я знову прокинувся перед кучугурою білого паперу. Зимові свята зі смолоскипами, мундирами і прекрасними змерзлими голими плечима – все це зникло. Натомість у моїй теплій кімнаті лишилося щось інше, щось таке, чого я не хотів бачити. Маркіз де Ролебон був моїм спільником. Йому я був потрібен, щоб він міг існувати, а він мені, щоб я забув про своє існування. Моє завдання полягало в постачанні йому сировини, яку треба було збути, з якою я не знав, що робити. І та сировина – існування, моє існування. Його діло – втілювати. Весь час, манячачи переді мною, він заволодів моїм життям, щоб утілити через нього своє. І я перестав помічати, що існую. Я існував не в собі, а в ньому. Це для нього я їв, для нього дихав, кожен мій порух мав якийсь сенс поза мною. Отам, переді мною, в його тілі. Я не бачив своєї руки, що виписувала на папері слова, ні фраз. Я бачив його, маркіза, який стояв десь по той бік паперу і вимагав рухів моєї кисті. І ці рухи зміцнювали його існування. Я був лише засобом його існування. Він виправдовував моє буття, він звільняв мене від мене самого. Що мені тепер робити без нього? Головно – не рухатись. Не рухатись. Ех! Я не зміг стриматися. Я повів плечима. Ця річ чигала на мене. І тільки-но навернулася нагода, як вона завалилася на мене, вона тече в мені, я повний нею.
Але то дарма, ця річ я сам. Вивільнене, нічим не стримуване існування прилинуло до мене. Я існую, я існую. Існування таке лагідне-лагідне, повільне-повільне і легке. Воно ніби саме зависло в повітрі. Воно погойдується. Це якісь усюди сущі доторки, що з'являються і одразу зникають. Ледь чутні, ледь помітні. У мене в роті солодкий мус. Я ковтаю його, і він тече по горлянці і приємно лоскоче її. Так у мене під язиком невиводно маленька калюшка білої речовини, яка ніби мимохідь лоскоче мені язика. Ця калюшка теж я, і мій язик теж, і горло моє, о, все це я. Я бачу свою долоню, що розкрилася на столі. Вона живе, це теж я. Долоня розтулилася, пальці випростились і завмерли. Рука лежить на спині, вона показує мені своє ситеньке червце. Немов якась звірючка, що завалилася горілиць. Мої пальці – це її лапки. Бавлячись, я дрібно перебираю пальцями. Так краб існує ніжками, коли впаде на спину. Ось краб здох і підібгав лапки на животі моєї кисті. Я бачу нігті, єдину по-справжньому неживу частину мене. Граюся далі. Рука краб перевертається, плиском лягає на живіт і показує свою спину. Спина лискуча, в срібних лелітках, мов у риби. Якби ж не руде волосся на початку фаланг. Я відчуваю свою кисть. Ці два звірки, що ворушаться на кінцях моїх рук, це я. Одна рука нігтем однієї з лапок чухає іншу. Я відчуваю вагу цієї руки, яка лежить на столі, але стіл – це вже не я. Відчуття ваги тягуче-тягуче і ніяк не зникає. Та й чоб йому зникати. Це стає просто нестерпним. Я забираю руку і кладу її до кишені. Але й там, крізь штани, я відчуваю тепло свого стегна. Як опечений, висмикую руку з кишені і опускаю її на бильце стільця. Тепер чую її вагу усім зап'ястком. Вона приємно, кволо тягне руку донизу. Рука існує. Я здаюсь. Хай би де я її поклав, все одно вона існуватиме. І я хоч не хоч відчуватиму її існування. Я не можу її позбутися. Як не можу позбутися всього свого тіла разом із тим вогким теплом, що бруднить мою сорочку, або цього гарячого смальцю, що ліниво переливається під моєю шкірою, ніби його помішують ложкою, ні того лоскоту, що перебігає туди-сюди всередині мого тіла. То підіймаючись по ребрах під пахву, то тихенько упокоюючись у звичній своїй схованці і не діючи там зранку до вечора. Я рвучко встаю, якби спинити цей плин думок, усе було б легше. Найогидніше за все – це думки. Вони мені паскудніші за мою плоть. Тягнуться, тягнуться, як гумка, і лишають цей дивний присмак. А там, усередині, думки нашпиговані словами, уривками слів, початками фраз, що самі виринають у свідомості. Треба покласти кра. Я існу. Смер. Маркіз де Роле. Поме. Мене нема. Я існу. Кружляють, кружляють. Це ніколи не скінчиться. Це найгірше, бо тут я відчуваю свою причетність і відповідальність. От хоч би ця нестерпна жуйка у вигляді думки. Я існую. Хто, як не я, повторює її? Хто, як не я? Тіло живе само по собі, відколи народилося. А думка – ні. Це я її продовжую. Я її розвиваю і закінчую. Я існую. Я мислю про те, що я існую. Боже, яким нескінченним серпантином тягнеться відчуття того, що я існую.
Я обережно розкручую і розкручую його. Якби ж я міг заборонити собі мислити. Я пробую, і мені вдається. Голова ніби повна якогось чаду. Знову починається чад. Не думати. Я не хочу думати. Я думаю про те, що не хочу думати. Адже і це думка. Невже це ніколи не скінчиться? Мої думки – це я сам. Ось чому я не можу спинитись. Я існую, бо я думаю, а не думати я не можу. І знову ще одна думка. Це жахливо. Я існую саме тому, що я усвідомлюю страх перед цим існуванням. Так, я сам. Це я сам витягую себе з небуття, до якого прагну. І моя ненависть, і моя огида до існування – усе це способи ще раз примусити мене існувати, глибоко занурити мене в існування. Думки народжуються десь за моєю головою, як запаморочення. Я відчуваю це народження за потилицею. Варто мені поступитися, і вони вигулькнуть просто мене, поміж моїх очей. І я щоразу поступаюсь, думки мої пухнуть, і ось уже величезні дебелі цілком виповнюють мене зсередини і поновлюють моє існування. У роті солодка слина, тіло стає млявим, я сам собі набрид. На столі лежить складений ніж. Я розібгую його. А чом би й ні? Принаймні, хоч так щось зміниться. Кладу лівицю на нотатник і, добре замахнувшись, опускаю ніж на долоню. Надто нервовий порух. Лезо ковзнуло по долоні, подряпана неглибока. Тече кров. Ну і що далі? Що змінилось? І все-таки я з певною втіхою дивлюся на білі аркуші, помережені рядками слів, на маленьку калюшку моєї крові, яка нарешті вже не я. 4 рядки і пляма крові на білому аркушику – оце і є складники гарного спогаду. Треба тільки підписати. Цього дня я відмовився від наміру писати книжку про Маркіза де Ролебона. Перев'язувати руку? Я вагаюсь. А поки що дивлюся на тоненьку цівку крові, яка збігає з руки. А ось вона і засохла. От і все. Довкола порізу шкіра ржавого кольору. Під засохлою кров'ю той самий ледь помітний лоскіт, може хіба ще глухіший, ніж до цього. А вибило половину п'ятої. Я встаю, холодна сорочка липне до тіла. Виходжу на вулицю. Чому? А от саме тому, що не маю причин цього не робити. Якщо я лишусь, хай навіть заб'юсь кудись у кут, однаково я не позбудуся себе. Я просто сидітиму в кутку і тиснутиму на підлогу. Я є. На вулиці купую свіжу газету. Сенсація. Знайдено тіло маленької Люсьєни. Запах друкарської фарби, газета бгається між пальцями. Мерзотник утік. Дитину зґвалтовано. Коли її знайшли, в неї були повні жмені землі. Бгаю газету, а в мене повні жмені паперу, смердить друкарська фарба. Господи, як нестерпно сущі сьогодні всі речі. Крихітку Люсьєну зґвалтовано. Її задавили. Її тіло ще існує її замордована плоть, а вона вже не існує, її руки. Вона вже не існує. Будинки. Я йду між будинків, я є між будинків. Іду бруком, і цей брук під ногами існує. Будинки сходяться наді мною, як вода сходиться наді мною поверх лебединого крила паперу. Я є. Я є. Я існую, я мислю, значить, я є, бо я мислю. Тільки навіщо я мислю? Я не хочу більше мислити. Я є, бо я мислю. Про те, що я не хочу бути на цьому світі, я мислю про те, що я бобр. Я тікаю,
Цей мерзотник утік. Її тіло зґвалтовано. Вона відчувала чужу плоть, як входила в неї. Я більше не зґвалтовано. Нудотно. Кривавий хід насильства обережно бере мене за карк. Тихо-тихо, за моїми вухами. Вуха тягнуться за мною. Руде волосся. Воно рудіє в мене на голові. Вогка трава, руда трава. Це теж я? І ця газета теж я? Газетне існування проти іншого існування. А всі речі існують проти інших. Я опускаю газету. Будинок стримить переді мною. Він існує. Я йду вздовж муру. Вздовж цього довгого муру я є. Я перед муром. Ще крок. Мур існує переді мною. Ще крок. Один, два. А вже позаду. Палець. Палець шкребе в моїх штанях. Шкребе, шкребе. І витягає палець маленької дівчинки, замащений землею. Бруд і на моєму пальці. Бруд з ручаю. Палець поволі опускається, обм'якає і шкребе вже не так сильно, як пальці дівчинки, яку за... Існування таке м'яке, воно скулюється і погойдується. І я погойдуюсь між будинками. Я є, я відчуваю своє існування, я мислю. Значить, я можу погойдуватись. Я є. Існування – це падіння і удар. Байдуже, впадеш чи не впадеш. Палець шкрябає в слухове віконце. Існування – це недосконалість. Ось іде чоловік. Красень чоловік існує. І він відчуває своє існування. Чи пак ні? Цей гордий і ніжний, мов повій, красень чоловік іде мимо і не відчуває, що він існує. Треба розпуститися, як квітка. Болить порізана долоня. Існує, існує, існує. Красень чоловік... Існує орден почесного легіону, існують вуса і більш нічого. Яка втіха буде лише орденом почесного легіону і вусами? А решти ніхто не бачив, і сам він не здогадується. А бачить лише два гострі кінчики своїх вусів по обидва боки від носа. Так і я, якби не мислив, був би тільки вусами. Не бачить він ні свого худого тіла, ні величезних ступнів. А якщо пошукати глибоко в кишенях штанів, то можна знайти дві невеличкі сірі торбочки. Він має орден почесного легіону, а всяке падло має право на існування. Я існую, бо то моє право. Я маю право існувати, отже... Маю право не думати. Огидний перст підіймається вгору. Це означає, що я у розквітлому букеті білих простирадил пеститиму біле розквітле тіло, яке тихо спускається на ліжко. Пучками відчую пишну вологість паху, усі живичні елексири і соки тіла, буяння плоті, увійду в чуже існування – червоні слизові оболонки, задушливий солодкий-солодкий запах чужого існування, і відчую, що я вже існую там, між теплими зволоженими губами, блідо-червоними губами, трепетними, розверстими і зволоженими своїм існуванням, зволоженими своїм гнилим прозорим соком. Відчую мокрі солодкі губи, що плачуть, немов очі. Моя плоть живе. Моя плоть ворушиться і повільно збиває мусоків,
мускремів. Плоть збиває, збиває, збиває м'якеньку солодку вологу. Кров на руці мені болить. Солодко болить моє поранене тіло. Я йду, я тікаю. Я той огидний тип з пораненим тілом, поранений існуванням об ці мури. Мені холодно. Я ступаю один крок. Мені холодно. Я повертаю ліворуч. Він повертає ліворуч. Він подумав, що він повернув ліворуч. Збожеволів? Невже я збожеволів? Він каже собі, що боїться збожеволіти. Існування? Що ти тямиш у цьому існуванні? Він спиняється, і тіло його спиняється разом із ним. Він думає про те, що він спиняється. Звідки він іде? Куди простує? Знову рушає і знову йому лячно. Дуже лячно, мерзотник. Хіть як туман, хіть, огида. Він каже, що йому остогидло це існування. Невже й справді воно огидне? Він утомився відчувати огиду до існування. Він біжить. На що він сподівається? Він біжить, щоб утекти, щоб утопитись. Він біжить, а серце б'ється. Серденько б'ється – це свято. Серце існує, і ноги існують, віддих існує. Вони існують у русі, існують, дихаючи, б'ючись, так приглушено, так м'яко. Захекується. Я захекуюсь. Він каже собі, що він захекується. Існування бере мене за карк. І мої думки бере за карк. І тихенько розібгує за моєю спиною. Мене беруть за карк і примушують думати, тобто бути чимось позаду мене, тим, що дихає, випускаючи легенькі бульбашки існування. Велика бульбашка, а вся з туману хоті. У люстрі вона бліда, як мрець. Ролебон помер. Антуан Рокантен не помер. Знепритомніти, він каже собі, що хотів би зараз знепритомніти. І все біжить, біжить далі. Ззаду, ззаду, на крихітку Люсьєну напали ззаду. Існування зґвалтувало її, накинувшись іззаду. Він просить пощади. Йому соромно просити пощади. Згляньтеся. «Рятуйте!» Тобто я існую. Він входить до морського бару, невеличкі свічатка невеличкого борделю, і бачить своє бліде обличчя. Мляве руде здоровило падає на банкетку, грає програвач, він існує, а все обертається довкола. Програвач існує. Серце стукотить. «Кружляєте, кружляєте соки мого життя!» Здригайся, желе моєї плоті. Нуртуйте сиропи моїх залоз. Солодощі, програвач. Щоночі, як місяць виходить на небо, коханою мрію плекаю про тебе. Низький хриплий голос несподівано вихоплюється з мелодії. І світ, цей світ існування, в'яне і зникає. Колись цей голос належав жінці, жінці з крові і плоті. Вона співала перед мікрофоном у своєму найкращому вбранні. Її голос записувався на платівку. Ова, жінка! Вона існувала як я, як Ролебон. Що мені до неї? Але це є. Про це не можна сказати, що вона існує. Платівка крутиться, і вона є. Повітря, в якому бринить цей голос, теж існує. Голос, що відбився на платівці, теж колись існував. Я, слухач, існую. А все виповнено. Існування всюди густе, важке і податливе. А по той бік податливості неприступна, така близька і, на жаль, далека, молода, безжальна, безтурботна ота. Ота – штивність.
Вівторок. Нічого нового. Існував. Середа. На бавовняному обрусі сонячний круг. У крузі повзе змерзла муха. Гріючись, вона потирає свої передні лапки. Надам їй послугу. Роздавлю її. Муха не бачить, як гігантський перст із золотавим пушком опускається на неї. «Не вбивайте її, пане!» – скрикує самоук. Вона лопається, і білі тельбухи лізуть їй з черевця. Я визволив муху від існування. «Я зробив їй послугу», – кажу здивованому самоукові. «Чому я тут? А чому мені тут не бути?» «Полудень». Я чекаю пори пообідньої сієсти. Добре, хоч сон не пропав. За 4 дні я побачу Анні. Оце і є на сьогодні те, для чого я живу. Ну а тоді? Після того, як Анні кине мене вже назавжди, я знаю свої потаємні думки і сподівання. Я сподіваюся, що вона тепер назавжди буде зі мною. Хоч мав би знати, що ця жінка не захоче старитися в мене на очах. Я безвільна, самотня людина, і вона потрібна мені. Мені хочеться зустріти її всесильним. Анні безжальна домакух. Як себе почуваєте, пане? З вами все гаразд? Бачу, як самоук, усміхаючись, дивиться на мене збоку. Рот розтулений, він трохи відсапує, як собака після гонитви. Що ж, і правда, сьогодні вранці я майже зрадів, побачивши його. Мені треба було з кимось побалакати. «Я таки радий, що ви сіли саме за мій стіл», – заходиться він. «Вам не холодно? А то можна пересісти до батареї». Ті пани збираються, вони вже попросили рахунок. Ось людина, що піклується про мене. Питає, чи я не змерз. Мені є з ким побалакати. Як давно все це було? Вони йдуть, може пересядемо? Пани обидва закурили сигарети. Вони виходять на вулицю. Ось уже вони на чистому повітрі, на сонці. Проходять повз великі вікна, двома руками підтримуючи свої капелюхи. Вони сміються, вітер метеляє їхні плащі. «Ні, я не хочу пересідати. Навіщо?» До того ж, крізь шибки кав'ярні, між білими дашками купальних кабінок, я бачу море, зелене і маленьке. Самоук видобуває зі свого гамана 2 бускові картонові прямокутники. Зараз він понесе їх і віддасть касирці. На звороті одного з них я читаю. Ресторан «Ботане», домашня кухня, комплексний обід за 8 франків. Закуска на вибір. М'ясна страва з гарніром. Сир або десерт. 20 талонів, 140 франків. Тепер я пригадую, що то за один сидить за круглим столиком біля дверей. Це комівояжер. Він частенько спиняється в готелі «Прентанія». Час від часу він підводить на мене свої веселі уважні очі. Але я знаю, що він мене не бачить. Усю його увагу поглинає те, що в нього в тарілці. По той бік каси 2 червоновиді натоптувані чоловіки ласують мідіями, запиваючи їх білим вином. Той, що менший на зріст, жовтуватими тоненькими вусиками, розказує якусь бувальщину і сам сміється з неї. Він витримує паузи і потім заходиться сміхом, показуючи свої сяйливо-білі зуби. Його приятель не сміється, очі в нього холодні і жорсткі. Тільки іноді він підтакує головою. Коло вікна сухорлявий смаглявий чоловік
з правильними витонченими рисами і зграбною, зачесаною назад сивою шевелюрою, замислено читає газету. Свій шкіряний портфель він поклав поруч на стілець. Він п'є мінеральну воду, віщі. Скоро всі ці розпашілі і обважнілі від їжі люди вийдуть на вулицю і, розгорнувши поле плащів назустріч песливому бризу, підуть надбережжям на роботу, роздивляючись дітей на пляжі та кораблі на морі. А я не піду нікуди, в мене нема роботи. Самоук безневинно сміється, і сонце виграє в його рідкому волоссі. Не бажаєте вибрати й собі? Він простягає мені меню. Закуску я можу вибирати між 5 кружальцями ковбаси, редискою, креветками і салатом із селери під гострим соусом. За бургундські слимаки треба доплачувати. «Дайте мені ковбаси», – звертаюся я до офіціантки. Самоук раптом видирає мені з рук картку. «Невже у вас нема нічого кращого? Стривайте. А бургундські слимачки?» «Я не полюбляю слимачків». «Ага, ну тоді устриці». «За устриці доплата 4 франки», – сповіщає офіціантка. «Гаразд, у такому разі принесіть устриць, мадмуазель, а мені редиски». І червоніючи, виправдовується переді мною. «Я дуже полюбляю редиску». «Я теж». «Мадмуазель, принесіть, будь ласка, 1 курча табака для пана і гуляш мені». Він перевертає меню, список вин на звороті. «Випиймо вина», – трохи урочисто виголошує він. «Ого, зраджуєте правилам?» – каже офіціантка. «Ви ж ніколи і в рот не брали». «Нічого мені не станеться від 1 келишка. Будьте такі люб'язні, мадмуазель. Принесіть нам каравку анжуйського рожевого». Самоук відкладає меню вбік, ламає свій шматочок хліба на невеличкі кусники і заходжується витирати серветкою прибор. Він скоса позирає на сивого чоловіка з газетою і усміхається мені. «Звичайно, я не можу за обідом без книжки. Щоправда, мій лікар застеріг мене, бо читаючи, починаєш квапливо їсти і не пережовуєш. Але у мене мідний шлунок, можу перетравити все, що завгодно. А взимку 1917-го, бувши в полоні, нас так зле годували, що майже всі мучилися животами. Я, звісна річ, теж удавав хворого, але так нічого і не підхопив. Отже, він був військовополоненим. Сьогодні вперше він сказав мені про це. З подиву не знаю, про що й спитати. Я можу уявити його не ким іншим, як тільки самоуком». «І де ви були в полоні?» Він мовчить. Потім кладе виделку і впивається в мене якимось украй доскіпливим поглядом. Зараз почне розказувати про свою халепу. Тут я згадав, що в нього там щось негаразд у книгозбірні. Я обертаюсь на увагу. Мені тільки цього й треба. Поспівчувати чужому лихові. Це мене розрадить. Адже я не маю жодних прикростей. Я багатий як рантьє. Ні начальника, ні дружини, ні дітей. Я просто існую. Одне слово. Але ця моя прикрість така непевна, така метафізична, що мені соромно за неї. Та самоук, видно, не збирається щирувати зі мною. Як дивно він дивиться на мене. Таким поглядом нічого не побачиш.
Так дивляться, коли шукають спорідненої душі. Самоукова душа піднялася до його прекрасних очей сліпого і трохи визирає з них. Хай і моя зробить так само. Хай і вона притисне носа до шибки, і обидві наші душі обміняються знаками ввічливості. Ні, не хочу ніякого братерства душ. Я ще не впав так низько. Я відступаю. Але самоук, не полишаючи мене поглядом, лягає всіма грудьми на стіл. Добре, що офіціантка саме принесла йому редиску. Він падає назад на стілець, його душа ховається, і він починає слухняно їсти. «Усе владналось? Ваші неприємності?» Він здригається. «Які неприємності? Прошу, пана?» – питає він злякано. «Ви ж самі недавно мені казали про якісь неприємності». Він увесь буряковіє на виду. «А, ці неприємності?» «Як?» – ніде нічого, каже він. «А, так-так, казав. То з тим корсиканцем, пане, корсиканцем із книгозбірні». І знову він вагається, схоже на впертого барана. «Я не хотів би набридати панові переказом таких пліток». «Я не наполягаю». Він їсть надзвичайно швидко і якось непомітно. Коли мені приносять устриці, він уже впорує свою редиску. На тарілці лишається тільки зелена гичка та пучка зволоженої солі. На вулиці коло вітрини спиняється молода пара. А вона роздивляється картонового повара, що лівицею простягає їм меню, а в правиці тримає паруючу пательню. Видно, як вони вагаються. Жінка мерзлякувато ховає лице в хутряному комірі. Молодик нарешті наважується і першим береться за дверну ручку. Трохи відступивши, пропускає свою супутницю. Жінка входить. Вона доброзичливо обдивляється довкола і трішки щулиться зимна. «Як тут тепло!» – каже низьким голосом. Молодик причиняє за собою двері. «Добрий день!» – каже він. Самоук озирається і ласкаво віддає. «Добрий день!» Усі інші мовчать. Лише гожий пан опускає трохи свою газету і уважно вивчає новоприбулих. «Дякую, не варто клопотатися!» Ще не встигла подавальниця, підбігши до молодої пари, обернутись, як молодик спритно скинув свого плаща. Під плащем не піджак, а шкіряна куртка на змійці. Подавальниця, трохи розчарована, повернулася до жінки. Але й тут молодик випереджає її. Чіткими м'якими рухами допомагає своїй супутниці здійняти пальто. Вони сідають одне проти одного неподалік від нас. Видно, що познайомились вони недавно. Обличчя в жінки чисте, на ньому втома і ледь помітний докір. Несподівано жінка здіймає з голови капелюха і, всміхаючись, стріпує чорними косами. Самоук довго не спускає з них свого доброго погляду, тоді повертається до мене і з самими розчуленими очима підморгує мені. Наче каже, яка гарна пара. Вони й справді милі. Вони мовчать. Вони щасливі, що вони разом. Вони щасливі, що їх бачать разом. Колись і ми з Анні, заходячи до ресторану на Пікаділлі, відчували себе об'єктами загального замилування. Анні дратувалась, а я, ніде правди, діти, трішки пишався. А ще більше дивувався. Я ніколи не був такий чепурненький і чистенький, як цей парубійко. Мою неоковирність не можна було назвати навіть зворушливою. Просто ми були молодими. А нині настала пора мені розчулюватися з молодості інших.
але розчулення в мене не виходить. У жінки темні, лагідні очі. У молодика шкіра помаранчевого кольору, трішки пориста, і гарненьке гостре підборіддя вольової людини. Ці двоє і розчулюють мене, і воднораз викликають якесь почуття огиди. Я ніби відчуваю їх десь далеко-далеко, відчуваю, як їх зморила спека, і обоє вони в серці колисають одну таку солодку і таку тендітну мрію. А тут їм затишно, і вони довірливо розглядають жовті стіни, людей, гадаючи, що таке життя прекрасне. Саме отаке. І поки що сенс життя кожне з них бачить в існуванні іншого. Мене ще небагато часу, і обоє вони стануть одним життям, повільним і теплим, позбавленим усякого глузду. Але того вони вже не помічатимуть. У них такі обличчя, ніби вони соромляться одне одного. Нарешті молодик бере з рішучою незграбністю руку своєї подруги за самі пучки. Та глибоко зітхає, і обидва вони схиляються над меню. Так, вони щасливі. Ну і що? Самоук надає своєму обличчю греливого і трохи таємничого виразу. А я вас позавчора десь бачив. Де саме? Ха-ха, шанобливо посміхається він. Дає мені паузу і тоді каже: ви виходили з музею. А, пригадую, кажу я. Так це було не позавчора, а в суботу. Позавчора я явно був не в гуморі бігати по музеях. Чи бачили ви цю славетну дерев'яну копію з замаху Орсіні? Ні, я її не знаю. Як це так? Вона у невеличкій залі, коли входиш, одразу праворуч. Це робота одного комунара, що зміг прожити в Бувілі до амністії, переховуючись на горищі. Він хотів утекти на кораблі до Америки, але тутешню портову поліцію круг пальця не обведеш. Дивовижна людина, а все своє примусове дозвілля він використав на це дубове панно. А все начиння, що він мав, складали ножик і пилочка для нігтів. Усі деталі, руки, очі він вирізбив цією пилочкою. Завдовжки панно – 1,50 м, завширшки – 1 м рівно. Усе вирізблено з одного суцільного шматка. Там щось 70 персонажів, кожен завбільшки з мою долоню. Крім того, ще два коня і імператорська карета. А обличчя, пане, як виконано обличчя? Скільки облич, стільки характерів, просто як живі. Перепрошую, пане, дозволю собі зауважити, що цей твір варто подивитись. Я не збирався зв'язувати себе обіцянкою. Я просто хотів ще раз подивитися на бордюренові полотна. Самоук ураз знічується. «Оті портрети у великій залі?» – несміливо сміхаючись, перепитує він. «На жаль, у живописі я не тямлю аніже, пане. Ні, я зовсім не заперечую, що бордюрен – видатний маляр, у нього своя манера, як то кажуть, віртуозна техніка. Але насолоди, естетичної насолоди, пане, я не відчуваю. А в мене те саме зі скульптурою. З симпатією віддаю я йому. Ах, пане, на жаль, і в мене теж. І з музикою, і з балетом. Хоч теоретично я підкований. Одне мені не втямки. Я бачив молодих людей, що не знали й половини мого, а видно було, що вони стоять перед картинами і відчувають насолоду. Либонь просто вдавали, –
кажу я йому на підтримку. «А може, прикро інше», – каже він по хвилинних роздумах. «Я не стільки позбавлений якогось виду емоційної насолоди, скільки чужий до цілої царини людської діяльності. Адже я така сама людина, як і ті, хто писав ці картини». Раптом голос йому змінюється. «Знаєте, пане, якось мені в голову прийшла смілива думка, що прекрасне – це справа смаку. Хіба кожна доба не мала своїх естетичних канонів? Ви дозволите, пане?» Я здивовано бачу, як він витягає з кишені чорного шкіряного нотатника. Він гортає його. У книжиці багато чистих сторінок, подекуди трапляються списані червоним чорнилом. Самоук став блідий, мов крейда. Він кладе розгорнутого нотатника на стіл і закриває його своїм лаписьком. Зніяковіло кахикає і каже: «Іноді мені в голову заходили, не наважуюсь назвати це думками, а так, дуже цікаво. Сиджу собі, читаю, і раптом, і звідки це з'являється, немов якесь прозріння. Спершу не зважав, а потім вирішив придбати собі нотатника». Він спиняється і дивиться на мене. Він жде. «Он як?» – кажу я. «Ці вислови, звичайно, ще в сирому вигляді, пане. Я ще не закінчив своєї науки». Тремтливими руками він бере нотатника. Він схвильований украй. «Ось тут якраз про малярство. Я тішитимусь, коли ви дозволите мені прочитати». Він дивиться на мене благальними очима. «Що ви думаєте про це, пане? Може, трохи парадоксально? Але я гадаю, що можу надати своїй думці форму дотипу». «Ну що ж, як на мене, вельми цікаво. Чи зустрічали ви де-небудь таку думку?» «Ні, звичайно, ні. Справді. Ніде ніколи?» «Тоді, пане», – каже він засмучено, – «ця думка неправильна. Якби вона була правильна, то конче когось би осяяло». «А ну», – кажу я йому, – «тепер, здається, я пригадую, що десь читав щось схоже». Його очі зблискують, він витягає олівця. «У якого автора?» – ясним тоном питає він. «У Ренана». Він на вершині блаженства. «Якщо ваша ласка, процитуйте мені це місце», – просить він, наслинивши кінчик олівця. «Знаєте, це було так давно. А, ну дарма, дарма». Він записує до книжечки під своїм висловом ім'я Ренана. «Ми з Ренаном думаємо однаково», – вигукує він щасливо. «Поки що я записав ім'я олівцем, але ввечері наведу його червоним чорнилом». Якусь хвильку він захоплено споглядає свій нотатник, і я чекаю від нього нових сентенцій. Але Самоук старанно згортає записника і ховає його до кишені. Очевидно, він вважає, що йому і так задосить щастя на один раз. «Як приємно», – довірливо каже він, – «отак побалакати з кимось щиросердо». Ця каменюка, як і можна було передбачити, дорешті розчавила нашу і так ледь живу розмову. Западає довга тиша.
З появою молодої пари атмосфера в ресторані змінилась. Обидва червоновиді чоловіки замовкли і тепер безсоромно викотили очі на принади молодої жінки. Пан із вишуканими манерами поклав газету і собі дивиться на молодих людей поблажливо і майже позмовницьки. Він думає, що старість мудра, а юність прекрасна. Він кокетливо, ледь помітно похитує головою. Він добре знає, що він ще гарний собою і прекрасно зберігся, що його засмага і струнка статура може зваблювати. Він грається в батька. Почуття офіціантки простіші. Вона стоїть із роззявленим ротом і балушить вирла на молоду пару. А ті тихо собі розмовляють. Уже подано закуски, але вони не торкаються їх. Нашорошивши вуха, ловлю уривки їхньої розмови. Краще чути жінку, її грудний, приглушений голос. «Ні, Жане, ні!» «Але чому?» – палко шепоче парубок. «Я вам уже казала!» «Але це не причина!» Ще кілька слів я не розібрав, а тоді жінка гарно і втомлено опускає руку. «Я надто багато пробувала, не ті мої літа, щоб знову починати життя. Ви ж бачите, я застара для цього!» Молодик іронічно сміється. «Я не здолала б», – провадить вона далі, «пережити ще одне розчарування». «А як же без віри?» – каже парубок. «Погляньте на себе, ви ж не живете!» «Знаю», – зітхає вона. «Погляньте тепер на Жанетту». «О, так», – вона копилить губки. «Як на мене, то вона вчинила просто прекрасно. В неї стало сміливості». «Ви ж знаєте», – каже молода жінка, «що вона просто вхопилася за нагоду. Запевняю вас, якби я хотіла, то вже 100 разів могла б учинити так само. Просто я воліла чекати». «І правильно зробили», – лагідно каже він. «Ви правильно зробили, що дочекались мене». Тепер черга жінки сміятись. «Ого, яка самовпевненість! Я так не казала!» «Більше я не слухаю. Вони мене дратують. Усе закінчиться ліжком. Вони прекрасно це знають. І кожен знає, що інший це теж знає. Але оскільки вони ще молоді, цнотливі і порядні, оскільки кожен з них хоче зберегти власну гідність, рівно як і гідність іншого, оскільки любов – це велика поетична річ, яку не можна сполохати, то кілька разів на тиждень вони ходять на танці і у ресторани і тішать глядачів своїми ритуально-механічними міні-спектаклями. Бо, зрештою, треба якось збавляти час. Вони молоді, гарні статурою, їм ще років на 30 цього вистачить. От вони не квапляться, вони зволікають і чинять цілком слушно. Тому що, коли вони пересплять, їм треба буде вигадувати щось далі, аби знову не помічати непомірної безглуздості власного існування. І попри все, невже ніяк не можна обійтися без брехні? Я роздивляюся по залі. Якийсь фарс. Усі сидять за столиками з дуже поважним виглядом. І їдять. Ні, не їдять. Вони просто поновлюють свої сили, щоб добре виконувати доручені їм обов'язки. І всі вони, кожен по-своєму, затято не хочуть бачити, що вони існують. Тут не знайдеш жодного, хто б не вірив, що комусь чи чомусь він конче потрібний.
Хіба не сказав якось Самоук? Хто краще з Нусап'є сподвигнув би таку глибоку системну працю? Кожен з них робить якесь маленьке діло, і ніхто більше не вміє цього робити краще за нього. Ніхто краще за отого комівояжера не знає, як спродати зубну пасту в Сван. Ніхто краще за того гарного юнака не зможе так шастати під спідницею в своєї сусідки. Я теж існую між цими людьми, і вони так само думають і про мене, що ніхто краще за мене не зуміє зробити те, що роблю я. Але ж я знаю. Я тільки не подаю знаку, але я знаю головне. Я існую, і всі вони існують. Якби я володів мистецтвом переконувати, я б сів перед цим вродливим паном із сивою шевелюрою і пояснив би йому, що таке існування. Уявивши, яким стало б його обличчя, я вибухнув реготом. Самоук зачудовано дивиться на мене. Я хотів би спинитись, але не можу. Я регочу до сліз. «Вам весело, пане?» – якось обережно каже Самоук. «Просто я подумав, – кажу я йому сміючись, – що всі ми отут сидимо і йому лише для того, щоб зберегти наше неоціненне існування, хоч немає ніякого, абсолютно ніякого сенсу в цьому існуванні». Самоук споважнів, він силкується мене зрозуміти. Реготався я надто гучно, чимало голів повернулось у мій бік. До того ж, я вже шкодував, що не говорив зайвого. Зрештою, кому все це потрібно? Ніякого сенсу в існуванні. Ви, мабуть, хочете сказати, пане, що життя не має мети? Але ж це, здається, називається песимізмом. Якусь хвилю він думає, потім вкрадливо додає. Кілька років тому я читав книжку одного американця. Вона називалася «Життя. Чи варто його прожити?» Здається, ви таке ставите запитання. Звичайно, ні. Я ставлю собі зовсім інше запитання, але не хочу нічого йому пояснювати. Там він обстоює позицію свідомого оптимізму, провадить Самоук заспокійливо. Життя тоді має якийсь сенс, якщо ми самі йому надаємо цього сенсу. Передовсім треба щось робити, з головою зануритись у діло. А якщо потім ви замислитесь, жереб уже кинуто, ви вже цілком у роботі. Що ви скажете на це, пане? «А нічого», – кажу я. «Хоча, по правді, я думаю, що оце і є та облуда, якою постійно дурять себе комівояжери, молода пара, сивий пан». Самоук якось хитро дивиться на мене і дуже врочисто вимовляє. «От і я так не вважаю. Я гадаю, що сенсу життя не треба шукати десь поза хмарами». «Он як? Бо є конкретна мета, пане. Є конкретна мета. Є люди. Он воно що. Я ж забув, що він гуманіст». Якусь хвилину він не зроняє ні звуку, використавши цей час на те, щоб чисто і невблаганно впорати половину печені і скипку хліба. «Є люди». Ну що ж, ось цей Слинько і намалював свій повний портрет. Не знає тільки, як це сказати словами. В його великих очах уся його душа, але, очевидно, однієї душі тут замало. Колись я відвідував своїх знайомих паризьких гуманістів, і вони теж сотні разів казали мені: «Є люди». Та це вже інша річ.
І все ж Вірган не мав собі рівні. Він здіймав окуляри, ніби на те, щоб показати, яке в нього відкрите обличчя. Пронизував мене своїми бентежними очима, своїм важким змореним поглядом, ніби здираючи з мене шати, щоб осягти мою людську суть. І потім майже виспівував тихо: «Є люди, мій друже, є люди». Надаючи цьому «є» якоїсь незграбної сили, немов ця любов до людей, щоразу нова і приголомшена, хотіла і не могла розмахнутися своїми широчезними крилами. Самоуковим гримасам було далеко до цієї елейності. Його любов до людства наївна і трохи варварська. Любов провінційного гуманіста. «Люди, – кажу я йому, – люди, я б не сказав, щоб вони вас дуже обходили. Ви завжди самотній, завжди по самісінькі вуха в книжках». Самоук сплескує долонями і лукаво сміється. «Ви помиляєтесь? Ах, пане, дозвольте мені сказати, як ви помиляєтесь?» Він на якусь мить зосереджується і непомітно ковтає вже пережовану їжу. Його вид сяє, як уранішня зоря. Жінка за його спиною тихо сміється. Її приятель схилився і щось шепоче їй на вухо. «А ваша помилка цілком природна, – каже самоук. — Я давно мав би пояснити вам. Але я такий сором'язливий, пане, я ніяк не знаходив нагоди». «Кращої не придумаєш, – кажу йому шляхетно. — Я теж так подумав. Не кожного дня, пане, можна здибати таку людину, як ви, в якої широта поглядів поєднується з таким прозорливим розумом. Уже кілька місяців я хотів побалакати з вами, з'ясувати вам, яким я був і яким став». Його тарілка порожня і чиста, ніби її допіру принесли. Несподівано я помічаю поруч зі своєю голов'яну мисочку, де в коричневому соусі плаває куряча гомілка. Це мені треба з'їсти. Я вам казав про свій полон у Німеччині. З нього, власне, все й почалось. До війни я жив від людьком і не помічав цього. Я жив з батьками, вельми добропорядними людьми. Та ми не розуміли одне одного. Інколи, як згадаєш ті роки, і як я тоді жив? І був як мрець, пане, і навіть не підозрював цього. Я збирав собі поштові марки. Зиркнувши на мене, він уриває свою оповідь. «Ви такий блідий, пане. У вас такий утомлений вигляд. Може, я вам надокучив? Мені з вами дуже цікаво». Почалася війна. І я записався добровольцем, сам не знаю чому. Минуло ще два безтямні роки на фронті, бо на фронті не лишається часу на роздуми. До того ж, солдати такі брутальні. Наприкінці 1917 року я потрапив у полон. Потім я не раз чув, що багато солдатів у неволі віднаходили віру свого дитинства. «Знаєте, пане», — самоук прикрив свої сяйливі чоловічки віями, — «я не вірю в Бога». Його існування спростовано наукою. Зате в концентраційному таборі я здобув віру в людей. Вони мужньо терпіли свою долю? Так, і це теж, уникливо відказує він.
Зрештою, до нас ставились непогано. Але я не про це. Останні місяці війни ми майже не мали ніякої роботи. Під дощ нас заганяли в дощаний ангар, де мили бонь дві сотні, стояли впритул один до одного, мало не душачись. Двері зачиняли, і ми лишалися сливи в цілковитій темряві, стиснуті з усіх боків. Він на хвилю завагався. «Мабуть, я не зможу вам пояснити, пане. А всіх цих людей, що стояли довкола тебе, ти не бачив, але відчував своїм тілом, відчував, як вони дихають. Одного разу, ще на початку, як нас зачинили в ангарі, була така велика тіснява, що я думав, ніби задушусь. І раптом до горла підкотилася така гостра радість, що я мало не зомлів. Я відчув, що люблю цих людей, як братів. Я хотів усіх їх обійняти. І відтоді, кожного разу, як я опинявся в ангарі, я зазнавав тієї самої радості. Треба мені з'їсти курча, воно либонь зовсім вичахло. Самоук давно вже впорав своє м'ясо, і служниця чекає лише на мене, щоб поміняти тарілки. Цей ангар став мені святим місцем. Іноді, коли випадало обдурити сторожких охоронців, я тихо прослизав туди сам, стояв у сутіні, згадував радість, що зазнавав у тих стінах, і мене охоплював справжній екстаз. Спливали години, а я не помічав. Бувало, що й плакав. Напевно, це була хвороба. Бо як іще пояснити той страшний напад люті, який аж перевернув мене всього? Так, це був справжній неврастеничний напад. Руки мені заходили ходором, кров ударила в лице, ще й наостанку затремтіли губи. І все через те, що корча холодне. Проте я й сам був холодним, і це дошкуляло найтяжче. Я хочу сказати, що як і останні півтори доби, я лишався абсолютно холодним, холодним, мов крига. Лють налетіла вихором, мов дрож, як спроба моєї свідомості зупинити спад температури. Ніщо не допомагало. Звичайно, я міг би за якусь дрібницю відгамселити самоука або офіціантку, обложивши їх лайкою. Та я не цілком увійшов у гру. Мій гнів казився десь на поверхні, і тільки якусь мить, а потім я зазнав болісного відчуття, ніби я уламок криги вогні, схожий на окату яєчню. Потім це поверхневе збурення зникло, і я почув голос самоука. І от щонеділі я став ходити до меси. Я зроду не вірив у Бога, пане. Але хіба не можна сказати, що справжнім таїнством меси є причастя людей одне до одного? Відправу служив однорукий священник-француз. Мали ми і фізгармонію. Ми стояли і слухали з непокритими головами, і зачарований звуками фізгармонії я відчув, що разом із людьми, які оточували мене, утворюю одне велике ціле. Ах, пане, як я любив ці меси! Ще й досі на згадку про них я іноді в неділю зранку ходжу до церкви. А у нас у церкві святої Цицілії знаменитий органіст. Ви, мабуть, часто шкодували за тим життям? А як же, пане? А в 1919 році, того року, мене звільнили, і я пережив кілька нестерпних місяців. Я не знав, що діяти. Я марив. Усюди, де бачив якесь збіговисько, я притьмом намагався затертись у юрму. Мені траплялось, додає він усміхаючись,
приєднуватися до похоронної процесії. Одного дня з розпуки я ж бурнув у вогонь усю колекцію своїх марок. І все ж я знайшов свою путь. Та ну! Мені нараяла одна людина. Я знаю, пане, що можу розраховувати на вашу мовчанку. Я, можливо... Ваші думки не зовсім збігаються з моїми, але оскільки ви людина широких поглядів, я соціаліст. Він спустив очі додолу, і його довгі вії затріпотіли. З вересня 1921 року я записався до СФІО. Оце й усе, що я хотів вам розповісти. Він аж світився з гордощів. Він позирає на мене з-під спущених повік, голова закинута назад, уста напівростулені. Він нагадує мені якогось мученика. «Дуже добре», – кажу я. «Просто чудово». «Я так і думав, пане, що ви схвалите мій вибір. Хіба можна винуватити людину, яка каже? Отак я розпорядився своїм життям і тепер цілком щасливий». Він розвів руки, показуючи мені долоні пальцями донизу, ніби на них отут мали з'явитися стигмати. Очі в нього скляні, і я бачу, як у роті в нього ворушиться темно-рожева маса. «Он як?» – кажу я. «Ну, коли ви щасливі?» «Щасливий?» Погляд у нього важкий, він підбив повіки вгору і некліпно свердлить мене. «Ось ви самі побачите, пане. До цього свого кроку я перебував у такій жахливій самотності, що вже подумував про самогубство. Єдине, що мене стримало, це думка про те, що нікого, абсолютно нікого не зворушить моя смерть, і що в смерті я лишуся ще самотнішим, ніж у житті». Він випростовується і надимає щоки. «Але тепер мене не назвеш самотнім, пане, вже ніколи». «Он як? Ви маєте багато знайомих?» – здогадуюсь я. Він усміхається, і я одразу збагнув усю свою простодушність. Тобто я хотів сказати, що більше не відчуваю себе самотнім. І розуміється, пане, що для цього не конче мати приятеля. «Однак», – кажу я, – «у партійному осередку». «Ну, звичайно, я знаю там усіх. Більшість, правда, лише не ім'я». «Пане», – каже він задирекувато, – «хіба треба себе так обмежувати у виборі друзів? Мої друзі – усі люди. Вранці, ідучи до своєї контори, я попереду і позаду бачу інших людей, що йдуть на роботу. Я їх бачу, іноді мені хочеться привітати їх усмішкою. Я думаю про те, що я соціаліст, що всі вони – мета мого життя, моїх зусиль. Але ніхто з них ще не відає про це. Знаєте, пане, для мене це справжнє свято». Він запитливо позирає на мене. Я киваю на знак згоди, але бачу, що він розчарований. Він чекав від мене більшого завзяття. «Але що вдієш? Хіба моя провина, що в усьому, що він тут каже, мені вважається тільки плагіат та чужі цитати? Він говорить, а мені перед очима знову зринають усі гуманісти, яких я надивився за своє життя. Боже, скільки їх усяких! Гуманіст-радикал – насамперед товариш і друг службовців. Так званий лівий гуманіст за головну мету покладає збереження цінностей людської цивілізації. Він не належить до жодної з партій, бо не воліє зраджувати загальнолюдському. І все ж його симпатії схиляються до всіх знедолених.
Це їм він присвячує свою прекрасну класичну культуру. Здебільшого це вдівець із гарними, завжди зволоженими очима, який щиро плаче на всіляких ювілеях. Він любить кішечок, песиків, як і всіх вищих савців. Починаючи з другого п'ятирічного плану, любить людей письменник-комуніст. Він карає їх тому, що їх любить. Як усі сильні натури, це сором'яга, він уміє не виказувати своїх почуттів, але дуже легко одним поглядом або підвищеною інтонацією дає відчути, як ніжно і воднораз вимогливо цей суддя, цей глашатай суворої дійсності любить своїх побратимів. Гуманіст-католик – це мізинець, найменший у родині. Він промовляє про людей зачаровано. «Послухайте», – гукає він до вас, «адже життя найнужденнішого лондонського докера або якоїсь робітниці взуттєвої фабрики – це теж казка. Його гуманізм для ангелів і всі романи, що він пише для цих небесних сотворінь, повні суму і краси і здебільшого відзначаються премією Феміна. Це на перших ролях, але є сонми інших гуманістів. Філософ-гуманіст, який схиляється над братами, мов старший брат, і відчуває всю відповідальність за них. Гуманіст, що любить людей такими, як вони є, і той, що любить їх такими, якими вони мають бути. Той, що рятує людину з її згоди, і той, що робить це всупереч її волі. Той, що створює нові міфи, і той, що обходиться давніми. Той, що любить у людині її смерть, і той, що любить у ній життя. Гуманіст-веселун, в якого завжди на похваті жарт. І похмурий гуманіст, якого здибуєш побільше на похоронних відправах. І всі вони люто ненавидять один одного. Скажіть, а ви не поділяєте моїх поглядів, пане? Вже не так довірливо дивиться він. Та, боже ти мій, я вже шкодую, що розчарував його, коли бачу це занепокоєне, трохи зле обличчя. Але він люб'язно провадить далі. Я знаю, знаю. Своїми книжками, своєю науковою роботою ви по-своєму служите тій самій справі. Мої книжки, моя наукова робота, бовдур, більшої дурниці він не міг ляпнути. Я пишу не заради цього. Умить самоукове обличчя міниться, ніби він поруч почути ворога. Ніколи я не бачив у нього такого обличчя. Щось раптом умерло між нами. Але не хочу бути нав'язливим. Скажіть, для чого ж ви тоді пишете, пане? Вдаючи подив, запитує він. Як для чого? Просто так, аби писати. Прекрасна гра усмішки на його устах. Йому здається, що він загнав мене на слизьке. Ви писали б і на безлюдному острові? Хіба пишеш не для того, щоб тебе читали? Він більше за звичкою надав своїй фразі запитливої форми. Насправді, він стверджує, я не впізнаю самоука. Лак погідності і сором'язливості облупився, і якась гнітуча, важка затятість тепер прозирає в його рисах. Це стіна самовпевненості. Не встигаю зійти з дива, як чую його голос. «Краще скажіть,
Я пишу для певного соціального прошарку. Або я пишу просто для друзів. Хай щастить. А може, ви пишете для нащадків? Так або інак, але ж, пане, хочете ви цього чи ні, ви завжди пишете для когось. Він чекає на відповідь, а що її нема, тихо всміхається. А ви не мізантроп? Я знаю, що ховається за цією лукавою спробою примирення. Зрештою він просить від мене абищиці, просто щоб я навісив на себе ярлика. Але це пастка. Якщо я згоджусь, це буде його тріумфом. Мене перелицюють, переберуть і обскачуть. Бо гуманізм збирає і злютовує воєдино всі можливі погляди. Йти на гуманізм лоб у лоб – це лити воду на його млин. Він живе коштом своїх супротивників. Є така порода впертих, обмежених людей, справжній харцизяк, що раз у раз програють йому. Він легко перетравлює будь-які крайнощі, будь-яке злобне шаленство, виробляючи білу шумливу лімфу. Він уже перетравив антиінтелектуалізм, маніхейство, містицизм, песимізм, анархізм, егоїзм. Усе це лише етапи, недовершені ідеї, які тільки в гуманізмі мають своє виправдання. А в цьому злагодженому ансамблі певне місце належить і мізантропії. Вона і є отим дисонансом, що необхідний для загальної гармонії. А оскільки всякі мізантропи – теж люди, то гуманістові треба бути трішки і мізантропом. Але це мізантроп з вищою освітою, який уміло доказує свою ненависть. Спочатку він ненавидить людей, щоб потім іще дужче їх любити. Я не хочу, аби мене прилучали до цього загалу. Не хочу, аби ця лімфатична тварюка жиріла моєю прекрасною червоною кров'ю. Я не утну такої дурниці. Я не хочу називатися антигуманістом. Я просто не гуманіст. Оце й усе. На мою думку, кажу я Самоукові, людину неможливо ненавидіти, так само, як і неможливо любити. Самоук дивиться на мене поблажливим віддаленим поглядом. Він мурмотить, видно, не втримавшись. Їх треба любити. Їх треба любити. Кого треба любити? Людей, що сидять отут? І цих теж, усіх. Він обертається до молодої радісної пари. Ось кого треба любити. Потім дивиться на шпакуватого пана. Відтак його погляд перекидається на мене, і я читаю в ньому німе запитання. Я заперечливо хитаю головою. А всім своїм виглядом він жаліє мене. «А ви ж самі, – роздратовано гукаю я, – ви ж самі їх не любите!» «Справді, пане, а може ви дозволите мені триматися іншої думки?» Самоук знову став поштивий до самісіньких пучок, і тільки очі ще дивляться іронічно, ніби йому ого як смішно. Він ненавидить мене. Надаремно я розчулився, жаліючи цього маніяка. Тепер моя черга запитати його. То отже, ви любите цих молодят, що сидять за вашою спиною? Він позирає на них іще раз і вдається до роздумів. Ви хочете, підозріло починає він, примусити мене сказати, що я люблю їх, навіть не знаючи, які вони. Так, пане, признаюсь, я не знаю їх, якщо, звичайно, любов – не справжнє глибоке розуміння людини, додає він, самовдоволено шкірячись. Так що ж ви тоді любите в людині? Я бачу, що вони молоді, і люблю їхню молодість.
між усім іншим, звичайно. Тут Самоук замовкає і дослухається. Ви чуєте, про що вони балакають? Іще б не чути. Осмілівши від загальної симпатії, парубок голосно розповідає про футбольний матч, який минулого року його улюблена команда виграла в клубу з Гавра. Він розказує їй одну бувальщину, повідомляю я Самоука. Он як? Я не розбираю, що вони кажуть, але я чую їхні голоси, ніжний голос, товстий голос. Вони чергуються. Це так гарно. На жаль, я ще чую і про що вони розмовляють. І про що ж? Та вони комедію грають. Ви гадаєте? Це, мабуть, комедія молодості? Запитує він іронічно. Як ви не проти, я все ж уважатиму її корисною. Може, тим, хто вміє її грати, забезпечена зворотна дорога в молодість? Але я глухий до його іронії і правлю своєї. Ви сидите до них спиною, ви не чуєте, що вони кажуть. Ну, а яке волосся в молодої жінки? Він нітиться. Яке? Ага. Він покрадьки позирає на молодих людей і знову набуває впевненості. «Чорне, яке ж?» «Ось бачите, а ви кажете». «А що таке?» «Ви ж не любите їх, оцих двох. Ви навіть не впізнали б їх на вулиці. Вони для вас просто символи. Вас розчулюють не вони, вас розчулює людська молодість, кохання чоловіка і жінки». Людський голос. А хоч би й так, хіба цього не існує? Звичайно, ні. А всього цього не існує. Ні юності, ні зрілого віку, ні старості, ні смерті. Самоукове обличчя, тверде і жовте, як айва, кривиться в докірливій гримасі. Але я не здаюсь. От хоч би взяти отого діда, що за вашою спиною п'є мінеральну воду, віші. Як можна здогадатися, ви любите в ньому зрілу людину? Зрілу людину, яка без страху простоє до заходу життя, ще дбаючи за свій фасад, бо не хоче пускатися берега. Достеменно, визивно вихоплюється в нього. А ви не бачите, що це негідник? Він сміється. Він вважає, що я легковажна людина і кидає погляд на гарне обличчя в сивій куделі. Припустімо, пане, що видається він таким, як ви кажете. Але як можна судити про людину з її обличчя? Обличчя вам нічого не скаже, коли воно в спокійному стані. «Сліпі ви, сліпі гуманісти! Це обличчя таке промовисте, таке виразне, але спокою їхніх абстрактних душ ніколи не порушить якесь там обличчя. Як можна взяти якусь людину?» – провадив Самоук. «І отак одразу сказати, вона така-то і така-то. Хто може вичерпати людину?» Хто може пізнати усі її скарби? Вичерпати людину? Побіжно передаю свої вітання католицькому гуманістові, в якого Самоук несвідомо запозичив цей зворот. А як же, кажу я, всі люди гідні подиву. Ви гідні подиву, я теж гідний подиву. Як Божі створіння, звичайно. Він дивиться на мене здивовано, тоді, криво всміхаючись, каже: «Ви, певне, глузуєте, пане, але ж це правда, що кожна людина має право бути об'єктом замилування. Важко, дуже важко бути людиною». Непомітно він полишив свою любов до ближнього во Христі.
хитає головою і завдяки незбагненному явищу мімікрії стає подібним до нещасного гієну. «Даруйте, – кажу я, – але в такому разі я, певне, не можу бути людиною. Це ніколи не здавалося мені обтяжливим. Я чомусь гадав, що можна жити, нічим не журячись». Самоук регоче, але очі в нього недобрі. «Ви надто скромні, пане. Щоб терпіти свою долю, долю людини, вам, як і всім, треба багато мужності. Кожна наступна мить може стати для вас останньою. Ви знаєте це і все ж усміхаєтесь життю. Хіба це не гідно подиву? У найнепомітнішому вашому вчинкові вже присутня велич героїзму», – вкидає Гетцика він. «Що будете на десерт, панове?» – цікавиться офіціантка. Самоук білий, мов полотно, його повіки напівприкривають сірі скам'янілі очі. Він мляво поводить рукою, ніби запрошуючи мене вибирати. «Сиру», – героїчно вигукую я. «А що воліє пан?» Він сахається. «Га? А, так, мені нічого, я вже поїв». «Луїзо?» Обидва товстуни платять і виходять. Один з них накульгає. Хазяїн проводить їх до самих дверей. Це поважні клієнти. Їм подали пляшку вина в цеберку з кригою. Я дивлюся на Самоука зі скрушним серцем. З якою насолодою він увесь тиждень тішився наперед цим обідом, на якому хотів освідчитися мені в любові до людей. Він і так майже не має нагоди поговорити з кимось. І ось тобі, маєш. Я зіпсував йому свято. Зрештою, Самоук так само самотній, як і я. Нікому він не потрібний. Тільки він не усвідомлює своєї самотності. Ну що ж, я не збираюся розкривати йому очі. Мені дуже зле. Я страшно лютий, це правда. Але не на цю людину, а на Віргана і усіх тих, хто отруїв цей нещасний мозок. Хай би вони тільки спіткалися мені. Вибух самоукового сміху виводить мене з похмурої задуми. «Ви даруйте мені, але коли я думаю про глибину моєї любові до людей, про силу мого поривання до цих істот, і бачу, як ми сидимо отут, розмірковуємо, щось доводимо, мені хочеться сміятись». «Я нічого не кажу, я силовано усміхаюсь». Офіціантка ставить переді мною тарілку з камамбером, схожим на крейду. Я перебігаю поглядом залу, і гостра осоруга накочується на мене. Чому я тут? Навіщо дав утягти себе в цей диспут про гуманізм? Що роблять тут усі ці люди? Чому вони всі їдять? Правда, вони просто не знають, що всі вони існують. Я хочу піти звідси і знайти своє місце, яке буде мені впору. Але в мене нема мого місця. Я зайвий. Самоук вітає. Він боявся, що я чинитиму дужчий опір, і тепер хоче забути все, що я тут наговорив. Він довірливо нахиляється до мене. «Насправді ви їх любите, пане. Любите так само, як і я. Нас різнять лише слова. Мені не сила більше говорити. Я опускаю голову. Самоукове обличчя підсунулось у притул до мого. Його самовдоволена усмішка лізе мені в очі, як у страшному маренні. Через силу жую хліб, який ніяк не можу проковтнути».
Люди. Людей треба любити. Люди гідні подиву. Зараз виблюю із ненацька. Ось вона, нудота. Разючий напад, він проймає мене всього. Вже цілу годину я завбачав його з'яву, але не хотів собі признатись у цьому. Цей присмак сиру, самоук щось жебонить сам собі, його голос тихо дзищить у вухах. Я більше не розбираю, що він там каже, тільки киваю йому як автомат. Моя рука стисла держално-десертного ножа. Я відчуваю це чорне дерев'яне держално. Це моя рука тримає його. Моя рука. Особисто я хочу дати цьому ножеві спокій. Чому неодмінно все треба пробувати на дотик? Речі існують не для того, щоб їх торкались. Навпаки, треба якось прослизати межі ними, по можливості не торкаючись їх. Інколи береш якусь річ до рук і негайно намагаєшся збутися її. Ніж паде на тарілку з камамбером, схожим на крейду. На дзенькіт скидає голову сивочолий пан і дивиться на мене. Я знову беру ножа, впираю лезо в стіл, згинаю його. Отже, оця сліпуча очевидність і є нудота? І треба було стільки сушити собі мозок, стільки писати про неї. Тепер я знаю. Я існую, весь світ існує, і знаю, що разом зі мною існує весь світ. Оце й усе. Але мені якось байдуже. Дивно, що мені байдуже, це мене лякає. А все почалося того славнозвісного дня, коли я хотів кинути камінця. Я хотів кинути його, аж раптом зиркнув на нього. Тут усе й почалось. Я відчув, що камінчик існує. Після цього кілька разів з'являлася нудота. Час від часу в моїх руках починали існувати речі. Була ота нудота з кав'ярні «Відпочинок залізничників». А до неї інша. Тієї ночі, коли я дивився у вікно, а тоді ще в міському парку в неділю і ще кілька разів. Але ніколи не доймала так сильно, як сьогодні. Античного Риму, пане? Здається, самоук про щось у мене питає. Я повертаюся до нього і усміхаюсь. Леле, що це з ним? Він аж скоцюрбився на стільці. Невже я вже починаю жахати людей? Так воно й мало скінчитися. А зрештою, мені все одно. Правильно, що бояться мене. Я й сам відчуваю, що здатний учинити, що завгодно. От, скажімо, вгатити цей ножик самоукові в око. А всі ці люди накинуться на мене, битимуть ногами, виб'ють мені зуби. Але не це мене спиняє. Зрештою, присмак крові чи присмак сиру. Яка різниця? Адже треба робити порух, започатковувати ще одну подію. Тоді самоуків крик буде зайвий, так само, як і кров, що потече по його щоці. Так само, як і люди, що посхоплюються зі своїх місць. І без того досить речей, які існують. Усі погляди прикуті до мене. Обидва повноважні представники молоді уривають свою лагідну розмову. Жінка підібрала губи, мов куряче гузно. А втім, як це вони не бачать, що я цілком безпечний. Я підводжусь, усе навколо ходить ходором. Самоук дивиться на мене своїми великими очима, які я йому вже не вийматиму. «Ви що, вже йдете?» – мурмотить він. «Щось утомився? Дякую за частування. На все добре».
І тут я помічаю, що десертний ніж так і лежить у моїй лівиці. Я кидаю його на тарілку, тарілка брязнула. Я перетинаю залу в мертвій тиші. Ніхто не їсть, а всі дивляться тільки на мене. Апетит їм пропав. Якщо підійти зараз до молодої жінки і крикнути їй «Гоп!», вона, напевне, заверещить. Тільки навіщо? І все ж, перед тим, як вийти, я повертаю до них своє обличчя, щоб воно закарбувалося в пам'яті. «Усього найкращого! Пані, панове!» Вони не відповідають. Я виходжу. Зараз їхні щоки знову порожевіють. Вони знову заторохтять про своє. Я не знаю, куди мені йти. Я стою біля картонового повара. Нема потреби обертатись. Я і так знаю, що вони дивляться мені в потилицю. Хто з подивом, хто з відразою. Вони вважали мене за свого, гадали, що я теж людина. А я їх так ошукав. Я миттю скинув з себе людську подобу, і вони побачили краба, який, рачкуючи, тікав з цієї такої наскрізь людської зали. Тепер, коли самозванця викрито, і він утік, спектакль триває далі. Спиною я відчуваю щупальця їхніх поглядів та розгублених думок і дратуюсь. Я переходжу на другий бік вулиці. Протилежний тротуар тягнеться повз пляж із купальними кабінами. Берегом гуляють люди, їх багато, вони повертають до моря свої натхненні весняні обличчя, і сонце справляє їм маленьке свято. Жінки в ясних сукнях, у торішніх весняних убраннях, високі й білі, як лайкові рукавички. Ось хлопчаки йдуть до ліцею, до комерційного училища. Вони діди в регаліях. Тут ніхто нікого не знає, але всі по-змовницькому дивляться одне на одного, бо ж так гарно світить сонце, бо ж усі вони люди. А в день проголошення війни незнайомі люди обіймаються, а коли настає весна, вони обдаровують одне одного усмішками. Ось повільно чалапає священник, на ходу читаючи требник. Він зрідка зводить голову і схвально позирає на море. Море теж требник, воно нагадує про Бога. Ніжні барви, тонкі запахи, душа весни. Як гарно, яке зелене море, краще ця суха прохолода, ніж туман. Поети, якби я взяв одного з перехожих отак за лацкане пальта і сказав: «Допоможи мені», він подумає: «А це що за краб такий?» і втече, лишивши своє пальто в моїх руках. Я повертаюся до них спиною, спираюсь обома руками на парапет. Справжнє море, холодне і чорне, воно кишить тваринами, воно переливається під цією зеленою тонкою плівкою, створеною, щоб морочити людей. Сильфи, що оточують мене, теж упіймалися на цей гачок. Вони теж бачать тільки цю верхню плівку, яка доводить Боже існування. Але ж я бачу весь спід. Лак тане, і під моїм зором усе сонмище істот з оксамитовою шкірою. Цих божих дарів моря лопається під моїм поглядом, розтуляє свої скойки. Ось і трамвай, що йде з Сент-Елеміра. Я повертаюся кругом, і разом зі мною повертаються речі, бліді й зелені, як устриці. Надаремно, ах, надаремно я вскочив у вагон, адже я нікуди не хотів їхати. За вікном поштовхами минають блакитнаві речі, задубілі й крихкі на позір. Люди, стіни. Ось будинок крізь розчинені двері й вікна розчахнув свою чорну душу. А в трамвайних шибках усе чорне тьмяніє і блакитніє,
блакитніє, як оцей величезний дім із жовтої цегли, що нерішуче, тремтячи, напливає на мене і ураз спиняється, клюнувши носом. До вагона входить якийсь пан і сідає навпроти мене. А жовтий дім зрушує з місця і одним стрибком затуляє усі шибки. Він так близько, що тепер видно лише його частину. Він сірішає. Вагонові вікна тремтять, і будинок підводиться наді мною, готовий розчавити мене. Підводиться так високо, що не видно, де кінчаються його нещисленні вікна, розчахнуті в його чорну душу. Дім ковзає повз коробку трамвая, майже торкаючись його, і ніч гусне між тремтливими вагоновими шибками. Отак дім пливе нескінченно довго, жовтий як грязь, з блакитними від неба вікнами. І ось раптом його нема. Він лишився позаду. Вагоном розлилося жваве сіре світло. Воно розливається скрізь, як невблаганна справедливість. Це небо. Крізь вагонові шибки можна побачити нові і нові глибини неба. Трамвай підіймається еліфарським пагорбом. З обох боків видно далеко. Праворуч – аж ген до моря. Ліворуч – до литовища. Відкриваються прекрасні краєвиди. Курити заборонено навіть жітан. Я спираюся рукою на сидіння, але притьмом відсмикую її, воно існує. Ця річ, на якій я сиджу і на яку щойно поклав свою руку, називається сидінням. Вони навмисне все зробили так, щоб на ньому можна було сидіти. Взяли шкіру, пружини, тканини і заходилися працювати з метою зробити сидіння. А коли його скінчили, то вийшло оце. Його принесли в цю коробку. Коробка, похитуючись, котить тепер по рейках, шибки в ній брящать, і вона везе в своєму череві цю червону річ. Немов якесь закляття, я мурмочу, це сидіння. Але слово лишається на устах. Воно відмовляється лягати на річ. І річ лишається тим, чим є зі своїм червоним плюшем. З тисячами крихітних червоних лапок, задертих угору, нерухомих, застиглих мене. Це любісінько міг би бути, скажімо, здохлий віслюк, розпертий водою, якого несе течія, і живіт його гойдається на хвилях великої сірої річки, що широко розлилася від повені, а я сиджу на ньому верхи і мочу ноги в прозорій воді. Речі звільнилися від своїх назв. Ось вони затяті, величезні, гротескні, і безглуздо їх називати сидіннями чи як там іще. Я серед речей, серед безіменних речей. Я абсолютно самотній, безборонний, німий. А вони опали мене ізнизу, ізгори. Вони не накидаються мені і нічого не вимагають. Вони є і все. Попід подушкою сидіння по дерев'яній переділці тягнеться тінява лінія, вузенька чорна лінія, майже така, як загадкова і пустотлива усмішка. Я прекрасно знаю, що це ніяка не усмішка, і попри все вона існує, біжить попід молочними вікнами під брящання шибок, уперто існує поруч з цими голубими обрисами, що пропливають у вагоновому вікні. Інколи спиняється і знову пливуть. Вона вперто існує, як неясний спогад чиєїсь усмішки. Як забуте слово, коли пам'ятаєш тільки перший склад. І найкраща рада, яку тут можна дати, не дивитися на неї і думати про щось інше, як от про цього чоловіка,
що оздечки навпроти, напіврозлігся на сидінні. Чоловік із теракотовим волоссям і блакитними очима. А вся його права половина тіла вгрузла в подушки. А в тілі скупо жевріє життя, воно все немов спаралізоване разом із правицею, притиснутою до боку. А от уся ліва половина жива. Тут справляє своє паразитичне і щедре існування шанкр. Ось рука починає з дрожу, потім підіймається до гори і там костеніє в пальцях. Потім дрож переходить і на пальці, і коли вони сягають черепа, один з них розгинається і починає нігтем чухати шкіру під волоссям. У правому куті рота з'являється хтива гримаса, тоді як лівий застається мертвим. Тремтять шибки трамвая, тремтить рука, нігот чухає і чухає голову. Під нерухомими очима всміхається рот, а чоловік терпить і не помічає, як це невеличке існування позичило для самореалізації його праву щоку з правою рукою. Мені заступає дорогу кондуктор. Почекайте зупинки. Але я відштовхую його і вискакую з трамвая. Далі я терпіти не міг. Мені не сила терпіти цю близьку присутність речей. Я штовхаю від себе паркову хвіртку, ступаю, і враз усі легкі існування спурхують і всідаються на верхівках дерев. І лише тепер я отямлююсь, знаю, де я, в міському парку. Моє тіло знеможено падає на лаву між величезних чорних стовбурів, між чорних жилавих рук, що тягнуться до неба. Дерево шкребе коло моїх ніг велетенським чорним пазуром землю. Як хочеться знову розкутися, забутися, заснути. Але я не можу. Я задихаюсь від існування, що проникає в мене скрізь, через очі, через ніс, через рот. І раптом полуда спадає, я все зрозумів, я побачив. 6 вечора. Не можна сказати, що це принесло мені полегшення чи якесь задоволення. Навпаки, це розчавило мене. Зате я досяг своєї мети. Знаю те, про що так довго прагнув дізнатися. Я нарешті збагнув, що зі мною сталося, починаючи з січня. Нудота не полишала мене і навряд чи скоро полишить. Але я вже не хворий на неї. Це не недуга, не минуща примха. Це я сам. Отже, щойно був у міському парку. Якраз під моєю лавою каштан заглиблювався в землю своїм корінням. Але я вже не пам'ятав, що це коріння. Слова відмерли, а заразом і сенс, який вони визначали, їхні значення, слабкі позначки, що люди лишали на поверхні речей. Я сидів, згорбатившись, похнюпивши голову, сам на сам із цим чорним жилавим громаддям, яке жахало мене своїм диким виглядом. І тут на мене зійшло прозріння. Мені навіть дух забило. Ніколи. Аж до цих останніх днів я не усвідомлював, що таке існувати. Я був, як усі інші, як ті, що прогулюються у весняних строях морським берегом. Я казав, як вони. Море зелене, ота біла точка у високості – це чайка. Але я не відчував, що все це існує, що чайка не просто чайка, а чайка, що існувала. Бо, звичайно, існування ховається. Воно тут, навколо нас, усередині нас. Воно – це ми самі. Не можна вимовити й двох слів, не згадавши його, але так і не торкаєшся його.
коли мені здавалося, ніби я думаю про неї. Мабуть, у голові моїй було порожньо. Лише одне слово було в ній – слово «існувати». Чи я мислив? Як би сказати? Про приналежність. Що море, скажімо, належить до класу речей зеленого кольору, або що зелений колір – одна з властивостей моря. Навіть дивлячись на самі речі, я був дуже далекий від думки про їхнє існування. А вони здавалися мені якоюсь декорацією. Я брав їх до рук, використовував як знаряддя, передбачав їхній опір. Але все це відбувалося на поверхні. Якби мене спитали, що таке існування, я б цілком щиро відповів, що це ніщо, просто порожня форма, яку припасовують до речей зовні, яка ніяк не змінює їхньої суті. І раптом, ось воно, все стало ясно, як у день. Існування скинуло з себе запинало. Воно втратило свій мирний вигляд і вийшло з категорії абстракції. Воно було самою плоттю речей. Це коріння теж виліплене з існування. Або радше коріння, паркові грати, лава і ріденький газон. Раптом зів'яли. Вся розмаїтість речей, уся їхня індивідуальність, лише видимість, лак. І тепер цей лак зліз. Відкрилися потворні мляві тіла речей, безсоромні, жахливі своєю голизною. Я боявся поворухнутись, та щоб бачити все, не треба й рухатися. І так було видно за стовбурами дерев, голубі колони і ліхтарик на музичному кіоску. Та статую Веледи серед лаврових кущів. Усі ці речі, як би точніше сказати, вони заважали мені. Я хотів би, щоб вони існували не так виразно, поміркованіше, абстрактніше, стриманіше. Цей каштан уперто ліз мені в очі. По окоренку він узявся зеленою іржею. Його чорна пухиряста кора нагадувала опечену шкіру. Тихий плюскіт фонтану Маскаре жебонів мені у вухах. Вив там собі кубельце, а виповнював їх зітханням. Гнилий зелений запах забивав мені носа. А все довкола м'яко і лагідно поступалося існуванню, як потомлені жінки, що віддаються сміхові і кажуть розморено: «Як гарно трохи посміятись!» Речі хизувалися одна перед одною і робили мерзенні признання одна одній у своєму існуванні. І тут я побачив, що середини між небуттям і цим приголомшливим буянням просто нема. Коли вже існувати, то існувати до цієї межі, до плісняви, до одутлості, до непристойності. Десь у іншому світі кожне коло, кожна мелодія має і зберігає свої чисті і тверді форми. Існування ж нагадувало ламану лінію. О, все, і дерева, і блакитні нічні стовпи, і радісний клекіт фонтану, і свіжі пахощі, і клуби теплої пари, що плавали в холодному повітрі, і рудоволосий чоловік, що сидів на лаві і перетравлював обід, і знемога, і травні процеси, все це вкупі доволі кумедне. Кумедне? Ні, поки що ні. Нічого з того, що існує, не буває кумедним. А от щось мінливе, майже невловне, нагадувало водевільну ситуацію. Всі ми були збіговиськом незграбних існувань, накинутих самі собі, які не мали жодного резону бути саме тут. І кожне з нас було спантеличене і занепокоєне, відчуваючи себе зайвим серед інших. Зайвість – оце єдиний зв'язок, що його я міг установити між цими деревами,
решітками і камінням. Намарно я силкувався порахувати каштани, намагався прив'язати їх у просторі до веледи або порівняти їхню височину з платанами. Кожен з них вислизав із залежності, яку я намагався їм накинути, відокремлювався і виходив за власні межі. Ну а самі ті зв'язки, розміри, кількості, напрямки, які я так затято намагався зберегти, бодай світ людський не пішов крізь землю, видавались мені довільними. Вони вже не впливали на речі. Каштан, що стояв ліворуч від мене, зайвий. Веледа зайва. Я сам, кволий, втомлений, гидкий сам собі, істота, яка перетравлює їжу і гойдається на хвилях сірих думок. Я теж зайвий. Моє щастя, що я не відчував цього. Я просто осягав це розумом і був пригнічений, боячися відчути. Ось і тепер я боюсь, що воно вхопить мене за потилицю і підійме, мов хвиля. Я невразно думав про самогубство, щоб знищити хоч одне з цих нікому не потрібних існувань. Зайвою видавалася навіть моя смерть, мій труп, моя кров на камінні, на землі між деревами, в глибині цього усміхненого парку. І моє поточне тіло було б зайвим у цій землі, яка прийняла б його, а потім і мої кістки, чисті, обгризані, білі, як зуби, а все одно були б зайвими. Я зайвий на безвік. Слово «абсурдність» народжується під моїм пером. І ще допіру в парку я його не знайшов, але я його й не шукав. Воно було мені ні до чого. Я розважав про речі разом з речами. Абсурдність не була ні думкою в моїй голові, ні тихим голосом, а довгою мертвою змією під моїми ногами. Була цим зміїстим корінням. Змія чи пазурі якогось звіра, коріння дерева чи кігті грифа. Не важить. Головне, що я зрозумів, і ще не сформулювавши це виразно, що нарешті знайшов ключ до існування, до своєї нудоти, до свого власного життя. І справді, все, що я потім міг осягти, зводилося до цієї наріжної абсурдності. Абсурдність – іще одне слово. Я бився проти слів, але тут я торкнувся речі. І все ж я хотів з'ясувати, наскільки абсурдність абсолютна. А всякий порух, усяка подія в строкатому невеликому